везуть, везуть два віночки, а тоді із на той гори їдуть мазур, я ще що. Мурає. От Валя співає успішні. Це Валя, хай співає. Валя, співає. Шов перший мазур, в'їхав на мій двор. Стук, глюкова канечка, вийде мила на крилечка. Так співайте. Валя, він знає, Валя. Ви чекайте, ви сказали, що ноч ви, в чому треба тягнути? У ночі. Це ж вони так кажуть. У ночі. Так вони знімають. А кашу на плечі? Де кашу? Кашу держить заховану. Хай держи. А треба це від порога робити? Валя, садись он туди. За двері. От за двері. Почудай. Ви вже панов вам. Ну, що? Співайте, три-чотири. Висока гори, їдуть мазури, їдуть мазурочки, везуть, везуть, повезуть. Ну, такі слова ще підносять, і їй кажуть якісь слова. О, ж Таня щось розказує. Оце отакі. Так. А тоді наливають самогонку, і з черепка випівають усі. Всі з черепка, хто там бав, бав. Кожному наливають із черепка і кладуть гроші на місце. Да, і на місочку кладуть гроші, і все. А всім з одного черепка? Да, всім із одного черепка. А кашу ділять між людьми? Ні. Ні, а каша стоїть на тому. На... Чому? Та десь ту кашу становить? Ну, на столі становиться і то є. А хто підносить? А можете піднести різне, ну, іншим, щоб, як це випиває всі? Як побачили під хрестом, щоб побачили під венцом. Не всім же ми казати. Не всім же ми казати. Пишу. Так. Да. Як побачили під хрестом, щоб побачили під венцом. Усі родичі желають. А є таке щось, що спеціально для хлопця, а інше для дівчинки. Є щось таке, що спеціально? Як побачили під хрестом, щоб побачити під венцом. Усім одно. Усі одно і теж. І розносить. Ну, желаю. І розносить та яка. Що бачили надечку під хрестом, ну, так куми, що ви побачили куми, під венцом. Куми везуть. Хрещення. Хрещення теж. Розносить у цього.